Іршавська міська рада затвердила нову символіку – герб та прапор міста. У громаді 17 квітня рішення про нову символіку прийняли на сесії. Міськрадою було зініційовано, зроблено таку ініціативу, щоб змінити герб, надати йому якихось, скажімо, власних історичних персонажів, власних історичних форм. Раніше гербом для міста слугував родинний символ сім'ї Ілошваїв. Згодом, коли населений пункт отримав статус міста, цей символ офіційно затвердили. Та понад 700 років символіка була офіційною. Місто не мало навіть якоїсь гербової печатки, був звичайний штамп, на якому було зображено селянина, який тримає в руках дві рибини і на фоні дерева. Тобто це, скажімо, був не у розумінні герб, який мав щит. Поселення Іршава стало спочатку в чехословацький період окружним центром, в радянський період районним центром і вже в статусі міста ввійшло в сучасну історію. І тому постало питання створення герба для міста, яке має вже статус, має свою певну історію. Спочатку в 90-х чи наприкінці 90-х, початку 2000-х років було вибрано герб міста, такий стилізований герб, але він був повністю скопійований з герба роду Ілошвей, які володіли цим містом. На новому гербі зображений щит, у синьому правому полі якого дві золоті рибки, одна над одною. У срібному лівому полі – два зелені дерева – листяне і хвойне. А у червоній главі – срібний міст. Іршава мала свої декілька укріплень в прадавню історію. Це і дохристиянська історія, коли на околиці міста було укріплення Ставліш, де в 7 столітті до нашої ери плавили залізо, тобто це був, умовно скажемо, залізоробний якийсь металургійний центр. Мало своє укріплення будулів, яке знаходиться на околиці сучасної Іршави. Тобто можемо говорити про певні укріплення у форматі сучасного міста. Само собою міст, який домінує на гербі, він лежить у горизонтальній площині. Міст було побудовано в чехословацький період у 1928 році і така транспортна артерія. Дві рибини символізують дві річки, на яких розташоване місто, а дерева уособлюють мальовничу природу та місце знаходження населеного пункту. Риба, знову ж таки, типово для багатьох гербів. По-перше, риба – це символ води. Через місто Іршаву протікають дві річки – Іршавка-Синявка і річка Іршавка. І, відповідно, дві рибини означають дві річки, які дві водні артерії, які протікають територію міста. Нову символіку представили громадськості. Вже найближчим часом її встановлять у місті та на головних будівлях Іршави.